для того, щоб дати відповідь на це начебто з одного боку просте, а з іншого боку надзвичайно складне питання, треба все-таки проаналізувати, як пройшов цей рік і що це був за рік. Ви назвали цифри щодо року прем'єрства, начебто це календарних 365 днів, але для мене особисто і для країни це ціла епоха. Якщо подивитися в такому вимірі, як він пройшов, у мене таке враження, що це був один день. Один день з неймовірними труднощами, викликами, з початком війни проти України, з щоденною боротьбою всіх українців за своє майбутнє. І треба чітко сказати, Україна знаходиться в стані війни. Жодного разу за сучасну українську історію ми ніколи не були в такій ситуації. Я не можу назвати жодної європейської країни, яка так само в цьому столітті мала війну з ядерною державою на своїх кордонах. Війна, яка забирає життя людей, війна, яка знищує економіку країни, війна, яка є зазіханням російського агресора на наше з вами майбутнє, на нашу з вами незалежність і на нашу з вами країну. В цих обставинах ми за останній рік несемо великі втрати. В першу чергу це людські втрати. Це ті втрати, які неможливо нічим відновити. І це та травма, яка буде десятками років в українському серці і в українській душі. В особливості тих сімей, які втратили своїх родичів, своїх близьких, батька, сина. Наші втрати в економічному вимірі – це 20% економіки країни. 20%. Причому якої економіки? Тієї економіки, яка приносила долари, тому що це індустріальний сектор. Тієї економіки, яка давала роботу. Тієї економіки, яка відправляла українські товари на експорт. Для мене було вкрай важливо, щоб ми справились. Справились в першу чергу з тим, щоб виплатити зарплати, виплатити пенсії. Я розумію, що вони малі. Я розумію, що їх не вистачає. Усвідомлюю, що кожен хоче, щоб вони були більші, кращі, щоб можна було більше щось купити. Але той мінімум, який є, ми все до копійки всім заплатили. Друге завдання – це армія, якої не було. І кожен знає, що витрати на військовий бюджет – це найбільші видатки всіх основних країн, які є великі мілітарні країни. У нас ніколи не було реальної армії. У нас армію розпродавали, розкрадали. І коли ми зіткнулися з російською військовою агресією, ми з нуля почали будувати українські збройні сили. Це десятки мільярдів витрат. Ми профінансували військовослужбовців, ми профінансували Укроборонпром, з'явились танки, ПТРи, з'явилось чим захищатися. І в умовах військової агресії, в умовах економічної агресії, адже нам Росія перекрила остаточно всі наші торгівельні стосунки, в умовах фінансової агресії. Тому що те, що в тому числі і зараз відбувається на фінансовому ринку, паніка і ще одна частина гібридної війни, які також провокують і в якому зацікавлені росіяни. В цих умовах дуже складно. Але ми протягом року не просто вижили, ми встояли, і ми не дали можливості російській військовій агресії просунутися туди, куди вона хотіла. 15-й рік я зараз не даю жодних прогнозів про те, що у нас буде велике економічне зростання. Ні. 15-й рік – це повинен бути базою для того, щоб в 2016 році ми поступово почали зростати. Тобто я бачу 2016 рік як рік, де почнеться поступове відновлення внутрішнього виробництва, відновлення внутрішнього попиту. Тому 16-й рік – прем'єр-міністр чітко визначив порядок економічної стабільності.